ранку усім, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. За останню добу в Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків, 5 дівчаток і 3 хлопчики, повідомила чергова акушерка Тетяна Кіренька. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 7 дітей, 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. Сьогодні в німецькому місті Обергоф спортсмени вийдуть на старт у спринтерській чоловічій гонці в рамках 4-го етапу Кубка світу з біатлону. У складі української команди відбудеться дебют Руслана Ткаленка в гонках Кубка світу в нинішньому сезоні. Спринтерська гонка на 10 кілометрів розпочнеться о 15:30. У складі чоловічої команди України Артем Прима під 2-м стартовим номером, тернополянин Дмитро Підручний під 21-й, під 21-м Сергій Семенов під 80-м та Руслан Ткаленко під 104-м стартовим номером. Зазначу, вчора у спринтерській гонці серед жінок на 7,5 кілометрів 35-ю фінішувала тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина. 12 січня Анастасія Меркушина на Кубку світу у Німеччині візьме участь у гонці переслідуванні. Анастасія Меркушина – чемпіонка світу з біатлону серед юніорів, срібна призерка чемпіонату світу серед дорослих, призерка і абсолютна чемпіонка чемпіонатів Європи серед юніорів. Учасниця етапів Кубка світу з біатлону та Олімпійських ігор. Загалом у спринті вчора взяли участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступила під 10-м номером, Юлія Джима під 20-м, Віта Самаренко стартувала під номером 28, Валя Самаренко під номером 52 і Юлія Журавок під номером 93. За результатами спринту Віта Самаренко посіла 6-е місце. Валя Семеренко – 65-те, Юлія Джима – 68-те, Юлія Журавок – 86-те. Перше місце – віталійки Лізи Вітоці, друге – посіла французька біатлоністка Анаїст Шевальє, третє – в шведської спортсменки Ханни Еберг. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви можете на UA-біатлон. І на завершення випуску про погоду на найближчі дні. Сьогодні по області місто Тернополю хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів нижче нуля. Вітер північний – 5-10 метрів за секунду. Вологість повітря – 94%. Атмосферний тиск – 733 міліметри ртутного стовпчика. Завтра по області місто Тернополю хмарно, можливі опади снігу. Температура повітря вночі – 10-12 градусів морозу, в день – 2-4 градуси нижче нуля. Це вся інформація на цю годину. Побачимось рівно о 8:00.